Доброго вечора всім, хто вирішив разом із нами пригадати події вівторка, 17 липня. На часі інформаційний випуск, в студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Коротко про головні події дня. Наслідки зливи, як боролися з затопленням хмельничани, рятувальники та як запобігають підтопленням комунальники. 40-річний військовий з Хмельницького Іван Мельник загинув у зоні проведення операції Об'єднаних сил. Запасів гіпохлориту натрію Хмельницького водоканалу вистачить до 25 серпня. Глібівські байки в Чорному острові ілюструють дерев'яними скульптурами. Перша щука вже встановлена на галявині байок. Два місяці тримання під вартою. Такий запобіжний захід обрав сьогодні Хмельницький міськрайонний суд підозрюваному у вбивстві своєї співмешканки, жителю Кам'янця-Подільського. Про це повідомила прес-секретар обласної поліції Інна Глега. Сьогодні на Хмельниччині обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою молодому чоловікові, який задушив свою 32-річну співмешканку. Чоловік задушив жінку у квартирі, після чого покинув місце злочину і намагався переховатися від органів правосуддя, але працівники поліції його вирахували та затримали. Попередньо, за його словами, даний злочин він чинив на ґрунті ревнощів. Провадження розслідується за статтею 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Жінку вбили 11 липня у її власній квартирі в Кам'янці-Подільському. Підозрюваному – 21 рік. Найближчих два місяці він проведе в слідчому ізоляторі. Подвір'я будинку на Старокостянтинівському шосе 7 у Хмельницькому сьогодні вранці розчистили від сміття та мулу. Його, нагадаю, затопило під час учорашньої зливи. За словами голови ОСББ Олени Загородньої, такий потоп мешканці будинку, якому 60 років, пережили вперше. Більше дивіться в сюжеті Ірини Аріон. Це двір будинку на Старокостянтинівському шосе 7 у Хмельницькому. Мул, який нанесла вчорашня злива, сьогодні вранці прибрали працівники Хмельницького комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг. Їм допомагали мешканці двоповерхівки. Всі жінки взяли шуфлівку, що було, і почали це болото, яке було десь більше гульок. Всі, хто в зутих, хто в галошах, хто в сапожках, хто босий. І навіть діти повиходили, дорослі, бо всі ж на роботу теж розходяться. І ми все це горнули болото до 9-ї години. В МЧС дзвонили, вони направили нам комунальну службу. Машину, яка ми асфальти, так, приїхала машина. І наш навіть от сусід, він взяв сам, бо він знає як, що хоч хлопці теж старалися. І під напором води ми ще промили все. А це відео, яке мешканці будинку зняли вчора під час дощу. Так, будинок, зведений у 1957 році, затопило вперше, кажуть місцеві жителі. Як розповідають очевидці, вода йшла з проспекту Миру, зриваючи асфальт. Потім потрапляла у колектор, піднімалася фонтаном і прямувала до будинку на Старокостянтинівському шосе номер 7. Шкребемо, бо от люди не мають кудою пройти. По коліна болота було, вже 8 тачок вивезли звідси. Це така сильна сихія, то вперше. От за 6 років, що я тут, перший раз, та що так сильно. А так, ну фонтан вчора бив 4 метри. Обично так півтори, не дуже сильно. На Старокостянтинівському шосе 7 цей будинок межує з Старокостянтинівським ринком. І колись на тому місці була відкрита зливова каналізація. При будівництві ринку ту відкриту каналізацію закрили і поставили закриту трубу. Та труба є досить малого діаметру. Ми будемо працювати спільно з керівництвом ринку для того, щоб цю проблему усунути. Саме вулицю Старокостянтинівське шосе, а також Пересипкіна та Шевченка вчора затопило найбільше. Воду з них відкачували впродовж 5 годин, розповів керівник прес-служби обласного управління ДСНС Андрій Козак. Для цього залучили 6 спецмашин. На той момент це була вся вільна техніка хмельницьких підрозділів ДСНС. До
До третьої ночі розчищали вулиці від мулу працівники Хмельницького комунального підприємства з будівництва, благоустрою та експлуатації доріг. Саме на його балансі перебувають усі зливові системи міста. Ми постійно будемо чергувати для того, щоб якщо зливи, ми зразу хочемо туди направляти і помпи для відкачування. Ми зараз все ж таки проведемо чергове очищення колодязів, тому що той об'єм води, який йде, він дуже багато наносить камінців і мулу. Якщо не буде такої зливи, як вчора, це дійсно було аномальна злива, коли ми фактично за півгодини отримуємо там 20-денну норму води. І то є аномальна злива. Тому, якщо ми зараз прочистимо і дощ буде не аномальний, воно має бути все в порядку. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Запасів гіпохлориту натрію Хмельницькводоканалу вистачить до 25 серпня. Про це повідомив директор комунального підприємства Віталій Кавун. Щомісяця Хмельницькводоканал використовує 10 тонн хлорречовини. Нею знезаражують воду та промивають труби. В Україні єдиним виробником рідкого хлору є підприємство «Дніпроазот». Воно призупинило роботу 15 червня. Де купуватиме гіпохлорит натрію Хмельницькводоканал і чи планує змінювати методи знезараження води через нестачу в Україні хлору – далі в сюжеті. Це водонасосна станція номер 9. Вона найбільша в Хмельницькому. Щодня сюди з Чернелівського водогону надходить 55 кубічних метрів води. На станції воду знезаражують. Для цього тут є окреме приміщення з насосними дозаторами. Звідси у резервуари з водою подається хлорречовина. Це така речовина, вступає в реакцію в трубопроводах. Якщо десь грязні самі трубопроводи, то теж вона вступає в реакцію і знезаражує воду, очищає. Да. Разом із процесом знезараження води відбувається промивка водопровідних труб. Ця речовина вступає в контакт з плівкою, значить, відкладень, які можуть бути внаслідок окислення, зокрема на стальних трубопроводах, де вони використовуються, воно вступає в реакцію і при цьому видаляються, якщо десь є такі, якщо мають місце такі, значить, залишки, це заліза, це марганцю, це кальцію, такі відкладення теж промиваються з трубопроводів. Саме гіпохлорит натрію використовує Хмельницькводоканал для знезараження води і промивки труб. До 25 серпня комунальне підприємство цією речовиною забезпечене. До 25 серпня у нас є всі строки, щоб заключити новий договір з тою компанією, яка виграє в нас тендер. На ринку України є порядка 10 компаній, які пропонують свої послуги з постачання гіпохлориту натрію. Додавання в питну воду гіпохлориту – не єдиний метод знезараження води. В світі використовують озонування та ультрафіолет. За словами Віталія Кавуна, ці технології малоефективні. Ці технології досить є дорогими і, скажімо, вони мають меншу ефективну дію по знезараженню води. Тому я думаю, що хлор ще довго залишиться в виробництві питної води, тому що це є сильний оксидант, який знезаражує буквально всі відомі мікроби, які можуть бути в питній воді. Заміну хлорречовині Хмельницькводоканал не шукає ще й тому, що до кінця року на підприємстві хочуть відкрити установку для виробництва гіпохлориту. І не тільки плани, в нас вже є робочий проект розроблений на будівництво своєї гіпохлоридної установки для власного виробництва із звичайної солі. На сьогодні даний проект проходить експертизу, і ми надіємося, що в цьому році ще буде оголошений тендер на проведення будівельно-монтажних робіт. Зараз загальна протяжність водопровідної мережі Хмельницької – 675 кілометрів. У місті працює 9 водонасосних станцій. Знезараження води і промивку мереж працівники водоканалу проводять двічі на рік – восени і навесні. Нагадаю, через зупинку єдиного в Україні виробника рідкого хлору підприємства «Дніпроазот» виникли проблеми з постачанням цієї речовини до областей. А постачати воду споживачам без знезараження в Україні заборонено. Ольга Нісміянова, Світлана Поробок, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. До 14 серпня триватиме набір у патрульну поліцію області. Там планують заповнити 15 вакантних посад, які з'явилися через збільшення штату підрозділу тактико-оперативного реагування. Про це повідомив прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. Бажаючи взяти участь у конкурсному відборі, від учора можуть подавати анкети на сайті Департаменту патрульної поліції України. Для кандидатів збільшили віковий коридор. Тепер служити в патрульній поліції зможуть люди віком від 20 до 40 років. Вимоги до кандидатів такі – громадянство України, вільне володіння державною мовою, повна загальна середня або вища освіта і наявність водійського посвідчення.
У зоні операції об'єднаних сил загинув контрактник Смельницького Іван Мельник під час виконання бойового завдання у Попаснянському районі Луганської області. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО в області Наталія Дзекар. 40-річний Іван Мельник служив у 14-й окремій механізованій бригаді. Залишилась в нього наразі мені відомо мама, і ще відомо про те, що це його не перший виїзд з зону АТО. Мобілізований був до Національної гвардії, відслужив в Національній гвардії, після звільнення повернувся додому і продовжив свою військову службу у 14-й бригаді, підписавши контракт. Загинув на блокпосту, виконуючи військове своє службове завдання. Сьогодні доставлений до моргу Попасної, так як служив він в Попаснянському районі біля Катеринівки. Про час та місце прощання з хмельничанином Іваном Мельником поки що не повідомляється. Сімдесят чотири дерев'яних скульптури хочуть встановити на галявині Байок у Чорному острові Хмельницького району. Про це повідомив головний спеціаліст відділу освіти, культури, молоді і спорту селищної ради Анатолій Біліванцев. Авторами композиції будуть скульптори з усієї України, а першу дерев'яну композицію виготовив хмельницький митець Володимир Журбіцький. Більше про галявину Байок розкаже Тетяна Ворожцова. Це композиція «Щука» – перша скульптура, яка з'явилася на галявині Байок у Чорному острові. Автор роботи – Володимир Журбіцький. Основою композиції «Щука» став пісковий годинник, виготовлений з дерев'яних брусів. Є суд, який в байці являє собою два козли – шкапу і осли. І з другої сторони – козаки. Один з них найбільший являє байдужість. Тобто, наскільки мені вдалося передати цю байдужість, хай судять глядачі. Другий є зло. Третій являє собою подив. Тим речам, які діються, в тому числі такі, які діялися в байці, що наче щуку засудили і кинули в воду. Скульптура виготовлена з кількох міцних порід дерев. Зверху – захисне покриття. Вона витримає дощ, сонце, сніг, вітер і мороз, каже Володимир Журбіцький. Вибрані самі тверді породи, значить, вони не випадково. Це акація внизу, значить, далі йде оріх, і там, де йде різьба, там йде дика грушка. Ці породи не всихаються. Оздоблені натуральними просочками. Це ляне масло, добавленням каніфолі і айспирі. Це так званий коктейль, який значить, дуже довго тривало захищає дерево, якщо він глибоко проникає в деревину, він кристалізується, і дерево захищене на певний період від природних впливів. Ця скульптура присвячена одній з героїнь байки – лебідь, щука та рак. Всього на цій галявині, а також на території місцевого краєзнавчого музею імені Глібова планують встановити 74 композиції. У нас закладена програма розвитку галузі культура, і, власне, в програмі прописане окремим пунктом будівництво і облаштування галявини Байок. Ми долучаємо до цього проєкту як майстрів народної творчості, скульпторів, які є місцеві і вже знані. Програма розрахована на 3 роки. На цю композицію потрачено 36 тисяч коштів селищної ради, але якщо у нас будуть меценати і ті люди, які хочуть нам допомогти фінансово, ми раді їх будемо зустріти і допомогти реалізувати свої бажання. Леонід Глібов жив у Чорному острові майже 3 роки. Тут, каже зберігач фондів музею Олег Кухар, він викладав історію та географію у Дворянському училищі. І саме в цьому селищі написав півсотні байок. Тут відтворено стендовий варіант життєвого та творчого шляху видатного поета байкара Леоніда Івановича Глібова з копіями збережених документів, ряд його першодруків та рішення цензурного комітету, який на той час існував, про допущення чи недопущення до друку тих творів, які були написані саме в Чорному острові. У 1858 році Леонід Іванович Глібов покинув Чорний острів через байку «Щука», у якій критикував судочинство. Нині громадою Чорного острова вирішено створити галявину «Байок». Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.
Чотири веслувальники нашої області – Сергій Солтик, Микола Кушта, Руслан Шевцов та Віктор Флирчук – сьогодні розпочали змагання з веслування на човнах «Дракон». Як відбуваються перегони на таких човнах, ви зараз можете бачити. Цьогорічні клубні змагання стартували сьогодні в Угорщині в місті Сегед. За словами голови Федерації каної Хмельницької області Віктора Флирчука, у цьогорічних змаганнях бере участь рекордна кількість спортсменів – близько 6 тисяч. Змагання триватимуть до 22 липня. Сьогодні завершився саме в ці хвилини перший змагальний день, тож у ранкових випусках новин ми зможемо повідомити результати. І маємо підсумки другого туру чемпіонату світу з авіамодельного спорту Франції, де виступають хмельничани з авіамодельного гуртка Хмельницького обласного палацу творчості дітей та юнацтва Андрій Мировіцький та Володимир Гериш. Учора, повідомляє їхній наставник, керівник гуртка Геннадій Соколов, на наших учасників чекала невдача. Механіку не вдалося впіймати модель літака, тому високих оцінок хмельничани не отримали. Після двох турів вони на третьому місці. Сьогодні чемпіонат світу продовжився, третій тур змагань розпочався близько 5-ї вечора, тож підсумки завтра вранці. На цьому наш випуск завершено. Гарного всім вечора!